Запалення нирок та сечового міхура – Солідагорен. Лікування циститу та пієлонефриту – Солідагорен. Протести, які польські мітингувальники почали на кордонах, охопили низку міст і сіл по усій території Польщі. Один із наймасштабніших вчора відбувся у Варшаві. Акцію цю мітингувальники польські почали об 11-й годині за місцевим часом. Вони зібралися під офісом прем'єр-міністра Дональда Туска. Велика кількість протестувальників спричинила тиск, також і ускладнення руху транспорту по усьому місту. Під'їзні шляхи до Варшави були заблоковані тракторами польських фермерів. Перед будівлею канцелярії прем'єр-міністра протестувальники підпалили шини і також виставили труну, яка начебто символізувала польське сільське господарство. Через масові протести і перекриття шляхів на вулицях Варшави було і чимало правоохоронців. І вже незабаром після початку цієї акції протестувальників з'явились повідомлення про сутички між мітингувальниками і поліцейськими. Зрештою, відео про те, як це відбувалося, ви зараз бачите у себе на екранах. Я пропоную послухати, зрештою, як це все відбувалося, як це все було. І отак вчора цілий день, фактично цілий день, з 11-ї години ескалація оцих фермерських протестів під парламентом продовжувалася. Група людей в жилетах почала розчищати бруківку і кидати її в поліцію. Спецслужби тим часом застосували сльозогінний газ біля парламенту. І в сусідньому житловому масиві сталися також жорстокі сутички. Також акт агресії був спрямований проти журналістів. Про це пише видання Polsat News. Кілька поліцейських при цьому поранені. Я пропоную послухати детальніше, що про це написали Polsat. Зіткнення з поліцейськими відбувалось біля вулиць Війської та Фраскаті, а також між житловими будинками, на дорогах і газонах. Кілька десятків людей затримала поліція. Щонайменше один учасник отримав поранення, йому надали швидку допомогу. Також поранено кількох поліцейських. Наразі невідомо, скільки серед агресивно налаштованих людей є ймовірними провокаторами, а не фермерами. І це насправді цікаво, тому що акція має точно не фермерське, а політичне підґрунтя. Антиукраїнські гасла, вибухи, провокації – це все мало би розпалити і без того агресивно налаштованих польських мітингувальників. Вони також намагалися штурмувати Сейм. Щонайменше двоє протестувальників намагалися проникнути в приміщення під охороною. І в нас, зрештою, є теж відео про це. Пропоную послухати, як от відбувалися оці спроби захоплення штурму польського Сейму. Media. Ну і зрозуміло, що для тамтешніх політиків цей протест насправді вилився у форму і в цілу купу гучних заяв, звинувачень один проти одного. Я пропоную теж послухати, що вони загалом про це усі говорили. Депутат від партії «Право і справедливість» Пьотр Калета заявив, наприклад, що голова Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Мартін Кервінський своєю поведінкою та заявами веде до загострення конфлікту з фермерами. Депутатка від «Право і справедливість» Анна Квєцен додала, що фермери приїхали до Варшави протестувати, боротись за власні інтереси, боротись за продовольчу безпеку нас, поляків, і продовольчу безпеку Європи. Ну і допоки одні намагаються здобути собі політичні бали серед великої спільноти фермерів, самі ж протестувальники кажуть, що серед їхніх лав справді могли бути і провокатори. Ну,
Принаймні з такою заявою вийшов лідер однієї з організацій, яка брала участь у цих протестах. І насправді доволі цікаво виходить, тому що протестувальників на кордонах, які висипали українське зерно, вони не знають. Хто кидав бруківкою, наприклад, в поліцію, вони називають провокаторами. Антиукраїнські гасла, знову неясно, хто їх заявляє, хто їх вигукує. Ніхто не несе відповідальності за агресивні дії, які намагаються розкачати Польщу із середини. Тим не менш, давайте ми собі нагадаємо загалом, які саме вимоги мають оті протестувальники, які вже вдруге збираються на акції протесту у Варшаві і вже майже місяць перекривають кордони з Україною. Вони виступають проти зеленого курсу Європейського Союзу, проти українського зерна, яке Україна з пільгами в час війни завозить до європейських країн. Європейська зелена угода – це скорочення використання пестицидів та добрив, збільшення частки земель під органічним виробництвом, природоохоронні території і скорочення викидів парникових газів. Для низки європейських підприємств йдеться насправді не лише про поляків. І з цим зеленим курсом з'явилися і нові виклики. Це зростання вартості палива, це обтяжливі екологічні норми, це скидання цін роздрібними торговцями і дешевший, і загалом дешевий імпорт. Тому в різних країнах спалахнули протести, але ніде так не спекулювали питаннями українського зерна, як це зараз відбувається у Польщі. Тим часом офіційний Київ після місяців протестів все ж таки вирішив шукати компроміс, оскільки цього досі не зробили ні польські урядовці, ні Європейська комісія, яка ж зрештою ті пільги і надавала. Україна готова прийняти обмеження на торгівлю із Європейським Союзом, щоб розрядити запеклу політичну суперечку із Польщею. Але є одна єдина умова, одна єдина вимога – заборонити імпорт російського зерна. І про це заявив заступник міністра економіки, торговий представник України Тарас Качка. Його цитує видання Financial Times. Пан Тарас каже, що Київ виступає за нові обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, хоча Європейський Союз також має заборонити експорт російської сільськогосподарської продукції. Через Білорусь і країни Балтії, я нагадаю, все ще надходить чимало збіжжя та інших продуктових товарів. Я пропоную послухати детальніше, що про це говорить Тарас Качка. Можливо, для перехідного періоду такого роду керований підхід до торговельних потоків між Україною та ЄС – це те, що нам усім потрібне. Щодо пшениці, то не Україна створює проблеми для польських фермерів, а Росія. І посадовець резюмує, що Україна не проти загалом тих заходів, які пропонує Єврокомісія. Це, наприклад, встановлення обмежень на імпорт яєць, птиці й цукру, а також дозвіл окремим країнам закривати свої ринки для українського зерна за винятком подальшого транзиту в інші країни. За даними Євростату, 2023 року закупівлі російського зерна зросли у 10 разів, бо Європейський Союз досі не запровадив санкції щодо російської агропродукції. Там побоюються продовольчої кризи, насправді. Ці страхи перейшли до кризи соціальної, яка точно грає на руку Кремлю. Російські посадовці не так давно хизувалися, що за неповний рік країна-агресорка відправила у Європейський Союз майже 2,5 мільйони тонн зернових і зернобобових культур. Я ж нагадаю, що минулого тижня Польща заявила про можливу заборону імпорту російських продуктів. За словами прем'єр-міністра Дональда Туска, країна ретельно проаналізує вплив рішення Латвії заборонити імпорт російських продуктів харчування і подивиться, якими будуть результати оцього, скажімо так, дослідження. Я ж нагадаю, що Латвія першою в Європейському Союзі заборонила імпорт російської сільськогосподарської продукції. Тамтешній уряд заборонив не лише російську, але й з Білорусі також. Таким чином, ця держава стала першою країною Європейського Союзу, яка впровадила таку заборону. Ну і на сам кінець, загалом, цієї теми ми повернемося знову до наших уже кордонів. У цій ситуації фури загалом пропускають по одній на годині, ну, плюс-мінус, або не пропускають їх взагалі. І у тих обставинах, які склалися, насправді дуже шкода водіїв українських і у закордонних, які от стоять у цих чергах кілометрових, бо це, ну, черги починаються від там 2000 фур і далі. І от Міністерство інфраструктури напередодні повідомило, що партнери України і волонтери у деяких пунктах пропуску допомагають далекобійникам харчами. Давайте подивимося невеличкий відеозвіт такої допомоги. Trochę stoicie tutaj, więc mamy tak dla was. Беріть
Передавай. Коротеньке відео, коротенький звіт, але загалом в тому числі такими добрими справами теж треба допомагати водіям, які стоять фактично тижнями, очікуючи, поки їх пропустять, поки підійде їхня черга, бо, нагадаю, ще раз польські протестувальники пропускають по одній фурі, орієнтовно по одній фурі на годину, а подекуди бувають дні, коли не пропускають фури взагалі.